Їй всього 20. Вона ще не бачила світ і не відчула усієї насолоди від життя. Тетяна Лавренко, жителька села Крива Хуського району, захворіла на гепатит Б, що дав ускладнення і спровокував цироз печінки. Наразі потрібна термінова трансплантація життєво необхідного органу, вартість якої складає понад 100 тисяч євро. Сума непосильна для сільської родини, тому рідні та знайомі звернулися по допомогу до небайдужих через соціальні мережі. Власне, ці небайдужі якраз і відгукнулися на чужу біду, зорганізувалися недільного дня і влаштували у Хусті доброчинну акцію на підтримку хворої дівчини, де залучили ще більше людей. До мене звернулася буквально 2 тижні назад Юліана Костяниця, яка фотографувала Тетяну ще зимою. І каже, я фотографувала цю дівчину і бачила її тільки один раз в житті. І повір, ця дівчина вартує того, щоб жити, творити і реалізовувати свої ідеї. І я собі подумала, дійсно, ми майже однолітки, і нас так багато молодих людей, які можуть щось змінювати, робити щось хороше і втілювати всі свої ідеї. Я гадаю, що такі спільні справи, вони об'єднують людей. І навіть якщо я не знаю Тетяну, мені хочеться чимось допомогти. Я ровесниця практично, мені 22. Я дізналася, що її... вона така молода, друзі, така красива, нашу акцію, така прекрасна. Нашу і я думаю, якщо б мене це сталося зі мною, або ще з кимось із моїх близьких, Тетяні Лавренко, для якої це просто неймовірно. Це хочеться зразу обняти цю людину, навіть якщо ти не знаєш, сказати їй, що я тобі допоможу всім, чим зможу. Фото на згадку. А це все, що ми робимо, це і є ті обійми, якими ми обіймаємо Таню. Молоді організатори зробили добру справу та назвали її «Промінем надії». Тобто дівчині, яку зненацька застала тяжка недуга, подарували світлу надію на одужання. До організації благодійного заходу долучилися інші хустяни, що не змогли стояти осторонь. Хто як міг, так допомагав. Хтось на благодійних засадах облаштував фотозону, хтось фотографував, а хтось створював музичний настрій. Те, хто ж давав майстер-класи чи то з писанкарства, чи візажу, а для дітей – з аквагриму. Крім того, діяв благочинний ярмарок із смачною випічкою, їстівними букетами, ароматними спеціями та прохолодним лимонадом. Проведення благодійних акцій у великих містах України – це звична справа. Майже щоденно люди на це активно реагують, вони приєднуються і завжди спільні ідеї роблять великі добрі справи. Ми вирішили, що місто Хуст нічим не відрізняється від великих міст. Така от маленька співпраця, кожного ми знайшли в інтернеті, там кожен виявив бажання. Всі дуже швидко підключилися спільними зусиллями. Те, що ми зараз робимо, це, можливо, крапля у морі, але цим самим ми хочемо показати, що все не безнадійно. Якщо взятися за якусь справу, то, можливо, ця справа стане рушієм для інших добрих справ. Тобто це більше як маніфест благодійності, ніж сама благодійність. Зрештою, і усі ті, хто прийшов на акцію, теж зробив свій внесок у лікування Тетяни. Кожен без винятку подав свою руку допомоги. Мені дуже сподобалось, що це такий благодійний внесок. Дуже інтересно, прикольно, позитивний настрій. Насправді дуже потрібно допомагати людям, які мають обмежені можливості. І мені здається, що така нагода допомогти людині дуже чудова. Я дуже-дуже рада, що таке зробили. Бо тут кожного вдома є свої якісь речі там, чи якісь вироби. Кось вдома може робити, а не викладає то так, щоб другі люди бачили. Виходити там, продавати, допомагати. І це дуже-дуже круто, що вони так зробили, тому що не треба залишати, ніхто не знає, що буде з нами завтра. Можливо, кожному з нас потрібно, не дай Боже, така допомога. І дівчата, всі-всі-всі організатори дуже молодці. Дівчині Тані, Слезиці звати, дуже вона молодець, хай тримається, здоров'я. Акція відбулася із-за сприяння Хуської міської ради та тривала до вечора, аж поки люди долучилися до неї. Власне, під час заходу волонтери зібрали більше 21 тисячі гривень і 50 євро. А хто не зміг чи не встиг приєднатися до збору коштів, може це зробити, перерахувавши гроші на картку. Тож, врятуємо життя землячки разом.